Привіт, це я, і нарешті я добрався до нових полиць. До вашої уваги гральний автомат на нових полицях. Механізм цікавий та досить компактний, тому можемо розмістити одразу декілька автоматів досить близько один до одного. Що ж, давайте зіграємо. Кладу діаманти і натискаю на важіль. Щоб виграти, потрібно, щоб випало 3 сімки. О, виграв з першого разу, мені щастить. І ось приз цілих 4 діаманти. Також цей гральний автомат захищений від спаму. Якщо підряд понатискати на важіль, то він не зламається, а потім підряд запуститься декілька ігор. Також, якщо покласти в нього щось окрім діамантів, він не запуститься. Завдяки цьому ми можемо налаштувати його під певний вид валюти і встановити одразу декілька різних автоматів з різними ресурсами. На кожен автомат ми можемо встановити різний шанс виграшу. Також автомат працює повністю автономно. Тобто ресурси, які ми платили гру, потрапляють в сховище, з якого потім йде оплата, якщо хтось виграв. Але і це ще не все. Можна налаштувати, скільки ресурсів отримає людина в разі виграшу. Ми просто змінюємо тут сторінку, наприклад, на 10-ту. І тепер, якщо виграємо, то отримуємо 10 одиниць, наприклад, незариту. Перед тим, як продовжити, хочу вас попередити. Ні в якому разі не грайте в казино в реальному житті. Це ні до чого доброго не приведе. Ось ресурси, які знадобляться для одного грального автомата. Для початку встановлюємо викидач, який дивиться вниз. Під ним бочку. По діагоналі ще одну бочку. Тепер лійку направлено в нижню бочку. Переміщаємось назад, ставимо 3 блока. Тут компаратор, за ним редстоун пил. Праворуч на один блок нижче ставимо блок. Тут мішень, а на неї червоний смолоскип. За неї редстоун пил. Тепер тут ставимо викидач, направлений вгору. І зверху ще один викидач, який направлений вперед. На нього полицю. Під полицею ставимо лійку, яка направлена в нижній викидач. Далі тут нижче ставимо блок. На нього повторювач з максимальною затримкою. Тут блок. Збоку ще один блок. На нього редстоун пил. Тут ставимо липкий поршень. На нього спостерігач, який дивиться в ту сторону. На блок вище ось так ставимо ще один спостерігач. За ним блок. Зверху редстоун пил. За блоком, в який направлений повторювач, робимо платформу шириною 2, довжиною 4, яка зміщена в протилежну сторону від поршню. Тепер ставимо редстоун пил. 2 компаратори, які направлені в різні сторони. Ще редстоун пил. Тут повторювач з затримкою 1. Далі спостерігач, який дивиться вгору. На нього повторювач з затримкою 4. Тепер за нижнім викидачем ставимо блок. Нижче ще блоки. Тут компаратор. Редстоун пил. Ще один компаратор. Доставляємо ще блоки. Тепер тут ставимо компаратор, компостер і редстоун пил. Далі потрібно заповнити компостер на рівень 5. Це зручно зробити за допомогою вкладки F3 або орієнтуйтесь на звук. Тепер тут ставимо спостерігач, який дивиться вниз. Зверху мідну жарівку. Далі блок. Компаратор. Плити. А зверху редстоун пил. Тут ставте блок, який підходить до стіни. Далі потрібно активувати мідну жарівку. Тепер за цим компаратором ставите повторювач, редстоун пил. Нижче на один блок спостерігач, який дивиться вгору. На нього редстоун пил. Далі блок. Через один блок мідну жарівку, а на неї редстоун пил. Тут блок. Зверху компаратор. Ще блок. Редстоун пил. Липкий поршень. Зверху твердий блок. Ще блок. Зверху повторювач з максимальною затримкою. Далі спостерігач, який дивиться на цей повторювач. За ним липкий поршень. Через блок від нього твердий блок. Тут ставимо блоки. Компаратор. Катедру. В неї кладемо книгу на 15 сторінок. Тепер залежить від того, яку сторінку берете, то стільки предметів і буде видаватись при виграші. Далі ставимо блоки. Тут редстоун пил. Компаратори, які направлені в протилежні сторони. Тут мішень. А тут редстоун пил. Далі спостерігач, який дивиться на цей редстоун пил. І 2 викидача направлені вгору. Тепер ставимо ліки, направлені в нижній викидач. В цю скриню буде надходити оплата, а потім з неї йти викидачі і видаватися вгору через підлогу при виграші. Ось це зверху, це вже рівень підлоги. Далі зробимо антиспам систему. Під цим спостерігачем ставимо липкий поршень.
Тепер через блок ставимо спостерігач, який дивиться вниз. Зверху блок. На блок мідну жарівку. Тут блоки. Компаратор і редстоун пил. Далі налаштуємо фільтр. Для нього потрібно 58 будь-яких перейменованих предметів. Перейменовуйте так, щоб ніхто не здогадався, як вони підписані. Заповнюємо ними ось так діжку. В цей слот кладемо будь-який предмет, що не стакається. Сюди предмет, якому будете приймати оплату. Тепер в лійку під цією діжкою потрібно покласти ще один такий самий предмет. Також одразу покладіть верхній викидач трохи призів, потім він буде автоматично поповнюватись. Майже все готово. Далі потрібно покласти предмети, які будуть з'являтися ось тут в полиці. Для цього рекомендую використовувати 4-5 предметів, що не стакаються, і решта, що стакається. Чим більше тих, що не стакається, тим більший шанс на виграш. Зараз я вам покажу, як зробити сімки. Для цього заходимо в ткацький верстат, кладемо стяг і червоний барвник. Обираємо цей візерунок, потім цей, потім цей. Тепер кладемо білий барвник і обираєте ось цей візерунок. Далі заходимо в звичайний верстат і об'єднуємо стяг з щитом. А якщо хочете, щоб він світився, то накладіть на нього зачарування. Далі, якщо ви хочете використовувати декілька однакових предметів, що стакаються, то один із них потрібно перейменувати. Далі у викидач за полицею я кладу 5 предметів, що не стакаються, а решта, що стакається. Ви можете поекспериментувати з шансом, але мінімум це 3 предмети, що не стакаються. Далі додамо звуків. Ставимо тут спостерігач. Тут 3 смарагдових блоки. І одне скло. На них нотні блоки. На цей натискаємо 10 разів, на цей також 10, на цей 13 і на цей 6. На цей викидач ставимо скло. А на нього важіль. Для декору можна ще поставити лампу. Все готово, тепер решту можна заставити блоками. Для декору я використовував плиту, таблички і картини. Ось такий гральний автомат вийшов, виглядає дуже прикольно. Вам потрібно збудувати його і грати разом з друзями. Пишіть в коментарях, хто вже грає на останніх снапшотах. А якщо ви чекаєте офіційного релізу, то додавайте це відео в збережене, щоб збудувати цей автомат, коли вийде нова версія. Також в мене є телеграм-канал, там я публікую схеми та спілкуюсь з вами. Поки немає офіційного релізу, я опублікую карту для завантаження з цим автоматом, а потім пізніше схематику. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та додати в збережене. Всім дякую за перегляд!